спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, країно золотої пшениці й блакитного неба! І зелених футбольних полів! Я аж підстрибую від хвилювання. Чи відвоюємо ми сьогодні легенду в змія? Він нас ще жодного разу не переміг! Якось Бог роздавав усім істотам насіння на їхню поживу. А чорт собі вибрав мішок пшениці й побіг геть. А щоб не забути назву, весь час її повторював. Пшеницю несу, пшениця, пшениця, як добре, що я пшеницю вхопив, пшениця. Недобре, що чорту пшениця перепала. Потрібно замінити її на щось менш корисне. Обіжу я навпростець і перепиню йому дорогу. Пшениця, пшениця! Пропусти мене, бо спішу. Пшениця! Навіщо ти весь час повторюєш? Пшениця! Щоб не забути, що несу, пшениця, геть з дороги! Не пропущу я тебе! Віддай горох назад! Який горох? В мене пшениця! Я зараз тебе у воду скину! А ти спробуй, якщо сили маєш. Тільки Пастернак не загуби! Я переміг! Не згуби свого насіння! Яке ж твоє? А? Я через тебе забув. Мені зуби заговорив. Пеп-пеп-пеп-пеп. Може, лобода? Може, чортополох? Кропива? Лопух? Осот? Певно, осот. Пішок схожий. Осот, осот, осот. Ну що, Петре, відібрав пшеницю від чорта? Відібрав, а він собі осот взяв. Тепер буде цей бур'ян сіяти. Віддайте легенду про пшеницю. Пшениця, пшениця. Яку легенду? Про чорта і дошку? Чи про дошку і хробака? Дошку? Яку дошку? Якого хробака? Чи про хробака і змію, чи про змія і склероз? Про... Забув. Давайте про змія. Жив собі змій, і був у нього склероз. Щось коротко. Хіба це легенда? Та ж вони мене надурили. Як ми змія обвели навкруг пальця. А що там з чортом далі? Сіє чорт осот до сьогодні, та врожай ніяк не може зібрати. Тому називають у народі цей бур'ян ще й чортовим насінням. Тож бажаємо усім хорошої пам'яті. Бувайте!